Традицію у такий спосіб обирати свого лідера започаткували 20 років тому. На студентську республіку з'їжджаються студенти з усієї області. Вони змагаються за звання студентського мера, грають у інтелектуальну гру та виконують інші фанові завдання. Для того, щоб зробити бали, для того, щоб зареєструвати свою партію, допомогти своєму кандидату. Тобто це гра імітація влади держави. У нас є свій закон, свої правила. Разом із організаційним комітетом учасників зареєструвалося 183. Всі вони під контролем спеціального міністерства, хоч і умовного. Щоб не було фальсифікацій під час виборів студентського мера. Разом з тим не залишили без уваги і інформування учасників фестивалю, так би мовити, виборців. Моє міністерство, а особисто я, займалася пресою ці три дні. Я оголошувала найважливіші події, я розповідала людям якісь такі інтригуючі, цікаві новини, які могли б якось вплинути на хід подій. І мені було надзвичайно приємно бачити, що людям це цікаво. Разом із студентами у передвиборчих перегонах фігурували експерти. Це бізнесмени, політики, творчі особистості. Вони координували дії учасників фестивалю. У нас в перший день відбувся дуже відвертий діалог про роль бізнесу у розвитку України. Студенти не хотіли йти, тому що розмова затягнулася, міркуючи гострі питання. Ну, насправді, тут молоді люди, які реально занепокоєні тим, що відбувається, які працюють над собою, щоб бути ефективними, в тому числі і в громадському житті, і в політиці. Дві партії, два кандидати. Електорат проголосував, студентський мер – один. Зеленська Маргарита, політок виборів, набрала 36,57%. Чернявська Дар'я набрала політок голосування 63,43%. Найбільше запам'яталися різні провокації моїх суперників. Тобто суперники намагалися різноманітними способами запобігти тому, щоб я не пройшла до реєстрації, не зареєструвала свою кандидатуру як студентського мера, не зібрала там якісь кошти для реєстрації партії, але все ж таки ми справилися з цією задачею. Переможці регіональних конкурсів боротимуться за статус студентського президента в період з 24 по 27 серпня. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.